Минулого тижня у Тернополі відбувся 7-й всеукраїнський турнір із греко-римської боротьби пам'яті Євгена Ворка. На змагання приїхали майже 100 спортсменів із різних куточків України. Були гості із-за кордону – Молдови, Румунії та Польщі. Останні залишилися, аби разом із тернопільськими борцями підготуватися до чемпіонату світу. Команда Польщі серед юніорів. І їм місто сподобалося, наші борцівські зали, наша родина борцівська, і вони вирішили залишитися у нас на зборі, на навчально-тренувальному зборі. Збір проходив в стінах нашої школи, у нас по два тренування в день. Перше тренування на 11:30, потім вони йдуть на обід, і друге тренування 17:30, і вже до вечора, до 8 години вечора. Говорять, що їм сподобалося. У нас клас борців теж високий в місті Тернополі. І вони з задоволенням хочуть потренуватися з нашим. Перше тренування – це робота на килимі, різноманітні вправи та спаринги. Друге включає в себе загальну фізичну підготовку. Зокрема, вчора спортсмени бігали навколо Тернопільського озера. Мені дуже подобається це місто. Гарний осередок, багато спортсменів, з якими можна потренуватися. Тренування відбулися дуже добре. З командою ми гарно пропрацювали. Турнір, відповідно, показав, на якому ми місці перед чемпіонатом світу. Тут, в Тернополі, ми завершуємо збори. Вважаю, що цей табір є чудовим. Українські спортсмени дуже добре треновані. З ними можна проводити добрі бої. Направду добре заводниці, і з якими можна добре валки сточити. Із комунікацією у спортсменів проблем немає. Тренуються справно, розповідає старший тренер області Віталій Ліщинський. Тренер польської команди Едуард Барсегян родом із Вірменії. Зауважує, їхня тренерська школа доволі наближена до нашої. Допомагає те, що він володіє трошки російською мовою. Це якби полегшує нашу співпрацю. Проблем з комунікацією немає. З комунікацією взагалі, я думаю, спортсменів з комунікацією взагалі проблем немає. Це збір, національна збірна Польщі, U-20, яка буде виступати на чемпіонаті світу, яка готується тут. Я рахую, що цей досвід для нас досить корисний, що поляки приїжджають іменно в такому складі, національна збірна Польщі. Постійні тренування, сувора дисципліна і наполеглива праця – ось основні ключі до успіху будь-якого борця, кажуть гості. Завтра вранці вони вирушать на Батьківщину, а вже 12 серпня наші спортсмени зустрінуться із ними на чемпіонаті світу у Талліні.